Кажуть, це він і є той мішка, про якого колись співала Світлана Лобода. Це вопрос раннього студентства. А ще це він коронував королеву українського шоу-бізнесу. І ще, саме він точно знає, куди щезла Марія Яремчук. Ее мудрості та способності смотреть на ситуацію зі сторони хватило для того, щоб оцінити ситуацію. Один із найавторитетніших продюсерів України – Михайло Ясинський в ексклюзиві «Зіркового шляху». Бо в кого ж іще випитати секрети сценічного закулісся, як не в нього? Ми радились, ми підходили до втаємничених зірок із запитанням, у чому ж секрет Михайла Ясинського. Чітко знає ринок і як з цим ринком управляти. І несмотря опять же на те, що вот у нас ограничений наш бізнесовий как бы этот сегмент, он і в ньому себе чувствує доволі уверенно. Прежде всего, Миша чітко хорошо розбирається в журналістиці, он доволі хорошо розбирається в піар-поводах, ну і, звісно, авантюризм. Авантюрист це все. Харизма і професіоналізм, я думаю, дуже легко двома словами реально описати, щоб зрозуміти все про Мішу. Якщо його самого запитати ось так в лоб, лише посміється. Я думаю, що всі мої секрети через там 15 лет или там 20, вони будуть казатися чим-то доісторичним. Думаємо, усе ж лукавить. Він знає стільки, і такі таємниці не старіють. Це нині у його графіку немає вільної секунди. На його майстер-класи не проштовхнутися, і попрацювати з ним були би не проти всі артисти. Але будь-яка імперія має свій початок. У Михайла Ясинського він був такий. Це був телевізійний канал регіональний в Запоріжжі. Там ми робили музикальну молодіжну програму. І знайшов колектив, який мені показався дуже цікавим. Я почав їм займатися, вони стали мегапопулярними в Запоріжжі. Дуже скоро вони приїхали до Києва і навіть підписали контракт. Але того разу дива не сталося. Успіх, як виявилось, треба вміти прораховувати. Тоді він вирішив, треба зрозуміти, як тут все влаштоване, і пішов працювати до досвідчених. Віталій Климов на той момент тільки-тільки прекратив своє співробітництво з групою «Океан Ельзи» і відкрив своє агентство. Це продюсер «Земфіри» і «Момент-роль» Леонід Бурлаков. Він співробітник з Віталієм, приїжджав, і от він став мені в якому сенсі наставником. Саме тоді Михайло Ясинський і зрозумів, ці високі хвилі шоу-бізнесового моря можна не тільки опановувати, але й створювати. Що для вас насправді є точкою відліку? Це робота з ким? Безусловно, це Святою Лободою. Вони знайомі дуже давно, ще до того, як вона потрапила до Віагри, а він став продюсером. І цю історію мало хто чув. Вона працювала на відкритті великого нічного клубу, це 100 тисяч років назад було. І вона працювала в «Піджейк». Я її бачив, і у мене виникло якесь таке особливе відчуття, знаходясь на якомусь квадратному метрі какого-то подиума в каком-то совершенно нелепом ночном клубе, она ощущала себя там, наверное, как сейчас, наверное, ощущает себя Бейонсе где-нибудь на огромных этих площадках. За кілька років вони зроблять проект, який підірве уяву про те, якою має бути співачка на українській сцені. Пам'ятаєте? «Постой, мужчина». А вже легендарно «Мішка, гадкий мальчишка». Кліп про Мішку вийшов і ніби зурочив їхній тандем. Невдовзі вони припинили співпрацю. А фразу «Я тебя любила, Мішка» публіка сприйняла надто буквально. І, як виявилося, не безпідставно. Є навіть якісь публікації про те, що вас з Світланою зв'язувало більше, ніж просто співпраця. Чи правда був роман? Це була інформація, яка касалась исключительно ранних каких-то наших отношений, не имеющих никакого отношения к шоу-бизнесу. И это вопрос вообще раннего студенчества. Та повернемося до справ. Чому вони перестали співпрацювати? Він пояснює це так. Приходит момент, когда нужно разойтись. Приходит такой момент. Не со всеми. Он приходит в одно и то же время. С кем-то это происходит раньше, с кем-то позже. Мы были молоды, и мы учились. Я считаю, мы научились достаточно хорошо, если получилось у нее без меня, и у меня без нее. И вышло таки непогано. Після Лободи до спеціаліста Ясинського прийшов Бадоєв. Слідом Наталія Могилевська. І вже з нею – її фабрика зірок. Разом вони створили цілу талант-групу. Той їхній сезон талант-шоу приніс сцені найбільший зірок. Самі судіть. Це група «Реал О», Света Тарабарова, і Макс Барських, і Олейник, і Борис Апрель.
Регина Тодоренко, на секундочку. То есть это все вот реальные нынешние звезды. Но другие фабрики таким похвастаться не могут, потому что это был изначальный план. Талант групу добила криза 2008 року. За словами Ясинського, тоді ж наклався ще один фактор. Той час український глядач перестав слухати українське. Експансія російської музикальної індустрії, коли вони займали повністю все пространство для аудиторії, там, 35+, коли всі зали були зайняті російськими артистами, потрібно було якось і нашу індустрію розвивати. І він зустрів артистку, яка допомогла йому здійснити грандіозні плани по завоюванню сцени. А знаєте, як вони познайомились? Ми якось летіли зі Світою Лободою з одного з концертів, і ми проходили через VIP, і нас навіть в VIP-і попросили подождати. Кто-то, думали, президент какой-то. Нет, это была Оля с, наверное, с 10 коробками своих шляпок. Вот. Ну, вот Оля, ее помнят именно такой. Мене кілька років, і він робитиме усе, аби Олю Полякову, співачку унікального вокального діапазону, перестали сприймати лише як гарненьку дружину багатого чоловіка. Для цього їм довелося змінити образ. І ось тут криється маленькая хитрость. Она пришла на нашу встречу еще в образе суперблондинки. Я говорю, ну какая суперблондинка, 2 метра ростом, когда кровь с молоком. Ты баба-праздник, ты баба-огонь. Вот этот вот образ, который сложился сейчас. Потому что блондинка вот в общепринятом каком-то представлении, это такая маленькая, с писклявым голоском, с баллонкой. И когда Оля играла эту роль, она играла ее великолепно. Но вот не было вот верю до конца. Коли Оля Полякова стала жінкою святом, їй повірили на всі 100, бо це і була її справжня сутність. Я взагалі не розумію, як вона жила всі ці роки, не маючи того успіху, до якого вона прийшла зараз. Як вулкан в ній бурлив. І як, мабуть, тяжело було всім, хто був вокруг, коли вона не мала можливості віддавати себе вот, той аудиторії, в якій вона тоді, мабуть, невероятно нуждалась. Але нині він зізнається. Полякова була вже підготованою до слави, яка до неї прийшла. Тому все не випадково. Боже, яке чудо! От тільки не думайте, що цей вулкан пристрастей за лаштунками перетворюється на Янгола. Так, він чесно зізнається. І з Поляковою непросто. Але ж як цікаво! Да, ну, це мій жанр. Такие сложные и сильные женщины. Я ценю годы, проведенные в работе со Светой, с Наташей Могилевской, с Олей Поляковой. Я оглядываюсь, вижу, что да, такие, мой психотип нуждается в работе с такими людьми. Потому что с другими людьми, менее экспрессивными, менее эмоциональными, менее требовательными, менее вовлеченными, мне работать очень сложно. И может тому сама одна из его подопечных так гучно пішла зі сцени. Здогадуєтесь, про кого ми? Тоді дочекайтеся подробиць. Серед його клієнтів і Олег Винник, і Таяна, і Алан Бадоєв, і нове відкриття Джері Хейл. А донедавна була дівчина із гучним прізвищем, яка швидко стала чи не найперспективнішою зі свого покоління. Марія Яремчук досить гучно заявила про себе, випустивши кілька кліпів з Аланом Бадоєвим, аби потім раптом шокувати всіх заявою. Вона йде зі сцени. Вона почала розуміти, що почала получаться, але йде це все не туди. Тобто воно виходить і може її привести туди, откуда потім вже не повернутися. Вона просто вовремя це зробила. Тобто її мудрості, її способності дивитися на ситуацію зі сторони хватило для того, щоб оцінити ситуацію, сказати, типу, ой, воно зараз почне приносити свої результати, і я вирватися з цього не зможу. Мені теж подобалося те, що ми робили. Но ей это показалось слишком, наверное, не соответствующее ее внутренним переживаниям, внутреннему миру. Чи шкода йому докладених зусиль? Безумовно. Але буває в шоу-бізнесі і так. Ніхто не застрахований. Він видатна фігура в українському заколіссі. Але, кажуть, короля робить свита. Його команда – це люди, яким він 100% довіряє. І головне – його партнер – людина, на яку він завжди може покластися у бізнесі. Головна жінка його життя. Так щастить не кожному. Про вашу дружину часто кажуть, що кращого комерційного спеціаліста із продаж в музиці майже не існує. Ви пишаєтесь тим, що вона робить? Невероятно горжусь. И это большая удача. И я вообще считаю, что где-то когда-то заслужил, либо очень придется очень серьезно отрабатывать то, что мне повезло с людьми, с которыми я работаю. И с артистами, и с коллективом, и с семьей, и с моей Олечкой очень повезло. Я с ней провожу 99% времени, она коммерческий директор нашей компании.
І я, в принципі, не розділяю. У мене це не розділяється. Побыть дом и работа – это у меня неразделенные понятия. То есть я занимаюсь любимым делом с любимыми людьми. То, можливо, у цьому і полягає його основний секрет. Але хто ж зможе його повторити?